Восьмикласниця Наталія Сарапіна бере участь у всеукраїнському конкурсі науково-дослідницьких робіт. Вона розповідає про свій винахід – очищувач для сонячних панелей, над яким вона працювала півроку. Коли паде дощ, дощова вода збирається в ринві, і тут міститься датчик рівня води. Коли вода наповнюється до певного рівня, включається насос, що перекачує воду з ринви в резервуар, попередньо її фільтруючи. Якщо в резервуарі наповнюється вода до певного рівня, з іншого боку з мийним засобом починає виливатись вода на поверхню сонячних панелей. Серед проєктів є роботи на військову тематику. До прикладу, вдосконалена антена для безпілотника. Над нею працював дев'ятикласник Артур Кунєгін. Цей пристрій допоможе робити під час війни ефективнішу розвідку, бо не буде глушилок. Бо якщо є глушилки, сигнал все одно буде доходити до дронів і можна передавати дані в штаби, там, чи де є ворог, наприклад. Це бойова турель, вона розроблена для знищення низьколітаючих об'єктів, тобто безпілотників або гелікоптерів. Може виявити безпілотник і за наказом оператора знищити його. Цьогоріч на конкурс свої проєкти подали 267 учнів. Усі вони за різними напрямками, розповідає заступниця директора Львівської обласної малої академії наук Наталія Знатиняк. Це є, наприклад, матеріалознавство, є окрема секція там електроніка та приладобудування, є окрема секція оборонної технології, тобто 9 таких основних напрямків. Цікаві дуже проекти, бо діти цікавляться зараз якраз власне тим, що їх турбує. Цікавляться безпілотниками, цікавляться якимись приладами, які би могли допомогти шифрування зв'язку робити. Роботи старшокласників оцінює журі, викладачі різних навчальних закладів і працівники IT-компаній, які спілкуються з кожним автором проєкту. Вони оцінюють роботи за декількома критеріями, каже член журі Василь Лозинський. Зокрема, це актуальність теми, на яку ми виділяємо 5 балів, чіткість, логічність, послідовність викладання матеріалу – 5 балів, критичний аналіз досліджуваної проблеми – 10 балів. Цього разу діти є досить таки сильно підготовлені, видно, що керівники з ними попрацювали, і не тільки в напрямку наукових робіт, але й вміння відстоювати свою думку. Переможці другого етапу, який зараз триває, вже у травні представлять свої роботи у Києві на всеукраїнському конкурсі. Там у старшокласників буде змога потрапити на міжнародний відбір, повідомила Наталія Знатиняк. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Дарина Романишин. Суспільне, новини, Львів.